Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про небезпеку статевих інфекцій та чекапи для чоловіків. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікар-уролог Анастасія Тимошенко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анастасії, чи існує статистика по світу, по Україні, можливо, щодо кількості інфекційних захворювань саме серед чоловіків? Так, існує невелика статистика. Кожен рік реєструють близько 4 тисяч нових випадків захворювання, що передаються статевим шляхом. По захворюванням таким, як ВІЛ, гепатити, сифіліс, це краще розуміються інфекціоністи, бо це вони займаються цим питанням. Щодо статевих, то так, ну, близько 500 000 кожен рік реєструються. І, певно, складно відслідкувати саме цю кількість захворювань, так, через звернення пацієнтів до приватних, можливо, так, і боязні все ж таки визнати, що вони, можливо, на щось хворі. Є така, так, в цьому причина. І складність фіксування цих захворювань, тому що зараз пацієнти можуть вільно обирати, куди їм звернутися, в лікарню, в державну, приватну чи в приватну лабораторію, потім прийти до такого ж приватного лікаря, полікувати, і це ніде не фіксується. Тому таку прям точну статистику неможливо наразі вибрати по цим захворюванням. Давайте тоді перелічимо, які саме інфекції є тими, що передаються статевим шляхом. Це насправді всього 4 інфекції – це хламідіоз, трихомоніаз, мікоплазмоз і гонорея. Це саме ті, що захворювання, що передаються статевим шляхом. Яка тільки найнебезпечніша статевим. З них? Вони всі однаково небезпечні і всі мають наслідки, тому вони прям от безумовно патогенні. Тобто є умовно патогенні, які не потрібно іноді лікувати, а це 100% патогенні бактерії, які потребують чіткого виявлення і чіткого фіксування проліковування. Яким ми чином можемо діагностувати їх? Для чоловіків це або перша порція сечі методом ПЛР, або урогенітальний мазок, теж методом ПЛР. Для жінок це тільки мазок. Ось такі способи. Тому, в принципі, чоловіка ми можемо брати і сечу. Наразі ці два способи визнані рівноправними в плані діагностичної цінності, тому так можна і так, і так. Куди йти і до кого саме звертатись? Чи може пацієнт самостійно звернутися, припустимо, до лабораторії і зробити власне обстеження? Я б не радила, тому що насправді пацієнти часто йдуть до лабораторії, де їм пропонують різні пакети, і там дуже багато того, що взагалі не потрібно здавати. Краще звернутися до уролога, який підскаже, що саме потрібно робити, і сам і набере ці аналізи, якщо буде необхідність. До уролога, певно ж, направлення дає сімейний лікар, так? Чи одразу можна йти до уролога? Ні, якщо це стосується приватної медицини, пацієнт вільно обирає лікаря, лікарню, записується, приходить на прийоми і все. Зрозуміло. А які аналізи не є обов'язковими при перевірці на наявність захворювань, які передаються статевим шляхом? Не обов'язково здавати мікроскопію урогенітального мазка, не обов'язково робити бакпосів, не обов'язково тестуватися на уреоплазму, мікоплазму, не обов'язково робити гернерели, віруси папілому людини, це взагалі не потрібно робити. Тобто, якщо брати прямо такий чекап, який потрібен, це тільки 4 статеві інфекції і ті інфекції, які передаються через контакт кров-кров. Тобто це ВІЛ, гепатит БЦ і сифіліс. Це теж повинно входити в щорічне обстеження при будь-яких обставинах. А от ці аналізи, які ви зазначили, не є обов'язковими, це просто дають комплексним таким направленням, чи це самі пацієнти просто проходять, не знаючи, що саме? Іноді самі пацієнти, іноді лабораторії пропонують такі пакети, а просто особливість цих обстежень, що вони іноді потрібні, але це вирішує лікар, коли поспілкується з пацієнтом і зрозуміє, що от саме цьому пацієнту цей аналіз потрібен. Тому що тут не зрозуміло просто, як пацієнт прийшов, чи потрібно йому наразі, чи ні. Тому краще це все проговорювати для того, щоб уникнути марних втрат коштів і потім просто що з цим аналізом робити. Аналізи раді аналізів. Так, буває так. Дякую. Пані Анастасія, як саме ці хвороби, що передаються статевим шляхом, лікуються нині? Лікуються, насправді, вони дуже просто. І пацієнти іноді дуже нервують, тому що думають, що їх попереду чекає дуже такий важкий, тривалий курс лікування антибіотиками, бо особливо пацієнти, які старшої вікової категорії, бо у минулі часи це було прям так дуже яскраве таке лікування, важке, серйозне. А наразі це взагалі короткотривалий курс антибіотикотерапії. При деяких захворюваннях це навіть однократна ін'єкція антибіотику внутрім'язова та й все. Тому лікується це просто,
і якісно наразі. Сучасні якісь, так, певно, методи існують, які, ну, табу відклалося, так, іще з радянських часів у нас, що є певні заборони, є страх, а от сучасні методи лікування, на якими зараз користуються в попиті, розкажіть, будь ласка. Сучасне метод лікування – це просто антибіотик. Один. Зачасту це один. Якщо це не ускладнена інфекція, короткотривалий курс від 1 там, до 7 днів. Якщо ускладнена, це може бути до 10-14 днів. Якщо пішло ускладнення, наприклад, пацієнт не звернувся своєчасно. Ну, зачасту таке не виходить, пацієнти звертаються, і ми досить ефективно все це прибираємо і лікуємо. Дякую. Які ж заходи профілактики можна застосовувати для того, щоб захиститися від зараження? Основний засіб профілактики – це використання бар'єрної контрацепції. І постійно, і при усіх видах статевого зв'язку. Тобто це і анальний, і оральний, це повинна бути бар'єрна контрацепція. Наразі тільки цей спосіб може бути застосований, звісно, окрім відсутності статевого життя. Це теж спосіб контрацепції. Тому особливо це стосується зв'язків з неперевіреними партнерами. Тобто коли партнери планують вступити в статеве життя, вони не показали другу свої документи, що в них немає тих інфекцій, то завжди це повинно бути використано. По-інакшому ніяк. Поки ще не придумали іншого способу. Це може бути якоюсь страховою подушкою, так, для тої чи іншої людини. Так. Пані Анастасія, берегти життя, так. Так, а чи існує екстрена профілактика у разі незахищеного статевого акту? Так, існує. Якщо ми кажемо про ВІЛ, гепатити, то такий пацієнт може звернутися до ВІЛ-центру і отримати екстрену антиретровірусну терапію в профілактичний дозах для того, щоб уберегтися від ймовірного зараження. По гепатитам це краще інфекціоніст зорієнтує, краще звернутися до нього. По статевим інфекціям це може бути прийнята доза певних антибіотиків, які працюють на збудників цих статевих інфекцій, про яких ми з вами казали. В принципі, пацієнтів можна інформувати, що в такому випадку ви можете самостійно прийняти, тому що може відбуватися все, що годно. Все, що завгодно, це може бути навіть зґвалтування. Тобто пацієнту потрібно швидко берегти себе, і він може прийняти цю комбінацію. Це зазвичай доксициклін, мітронідазол, цефтріаксон. По дозам краще спитати у свого лікаря. І призначення краще, щоб давав, да, так само, да, лікар. Да, да. Тобто це ми можемо застосувати у екстрених випадках навіть до аналізів. Коли, ну, діло стосується життя, то краще так зробити. Тобто такий варіант є. Дякуємо за такі рекомендації. От для тих, хто боїться все ж іти до лікаря, не звертає увагу на своє здоров'я, які ж наслідки своєчасно недіагностованих та непролікованих статевих інфекцій бувають? Наслідки для чоловіків – це хронічні запальні захворювання. Тобто це захворювання простати, придатків яєчок, або таке ускладнення, яке так досить серйозне – це структура уретри. Тобто коли сечовидний канал звужується, і потім виникають труднощі з відтоком сечі. Це те, що стосується чоловіків. Для жінок – це ураження труб, і потім виникає трубний фактор безпліддя, коли інфекція досить довго знаходилась в організмі, вона була своєчасно не виявлена, і можуть бути такі, на жаль, наслідки. Дійсно, наслідки жахаючі, тому радимо звертатись так до лікаря, не зважати із цим лікуванням. У кого статистично вище відсоток своєчасно недіагностованих інфекцій, що передаються статевим шляхом? У чоловіків чи жінок? У жінок. У жінок взагалі ці інфекції відносяться до інфекцій скритих, тому їх і рекомендують здавати періодично, хоча б раз на рік, навіть якщо там один або не один статевий партнер, це не має значення. Ми несемо відповідальність тільки за себе і повинні тестуватися на них, тому що дійсно деякий час вони можуть себе ніяк не проявляти, а потім на якомусь скринінгу рутинному виявляється, що таке відбувається. На жаль, так. Так. Пані Анастасія, якщо один статевий партнер, чи потрібно все ж кожен рік проходити обстеження? Так, все одно. Причому не тільки на статеві інфекції, а ще й ВІЛ, гепатити, сифіліс обов'язково. Кожен рік, як в рамках такого профогляду, обов'язково це повинно відбуватися. Який алгоритм, як це робиться, розкажіть? ВІЛ, гепатити, сифіліс – це аналіз крові. Пацієнт може самостійно прийти до лабораторії, на чи серце, і здати кров із вен, отримати результат. Єдине, що стосовно ВІЛу практикується практика, що в окремій кімнаті дається результат, тобто пацієнтів це може трошки
Пугати, але це не страшно. Це така процедура. На стадії інфекції я вже казала, що краще піти до лікаря, жінкам до гінеколога, чоловікам до уролога і спитати, що мені краще зробити. Можуть бути у людини якісь скарги, потрібно трошки розширити спектр обстеження. Або якщо людина вже була і вже має свій певний діагностичний мінімум, вона може їм користуватися на майбутнє і самостійно дивитися, що там все гаразд або не гаразд. А от яка категорія людей за віком, можливо, найбільше страждає від статевих інфекцій? Молода, тобто це 20-45. Так. Сексуально активні люди. Дякую. Які ж основні симптоми при зараженні інфекції, що передаються статевим шляхом, розкажіть, будь ласка, на що варто звертати увагу першочергово? А це можуть бути виділення з уретри, але їх може і не бути, що може не заставити пацієнта задумати, що в нього є проблема. Це може відчуття бути свербіжу в уретрі, може бути висип. Можуть бути якісь симптоми зі сторони сечовипускання, щось там не так, що свербить, пече. У жінок, в принципі, те ж саме, але більше все в ділянці уретри зосереджено. Ну, у чоловіків, в принципі, теж, у чоловіків якось воно більш часто проявляється. Тому основні – це виділення, це дискомфорт в уретрі, і, можливо, поява неприємного запаху теж буває. І виділення вони всі нетипові. Тобто це не просто там такі якісь примітивні, а там колір змінюється, запах змінюється, консистенція. Оце вже тривожні дзвіночки. Особливо, якщо це вранці. Дякую, зрозуміло. І про шляхи зараження інфекціями, що передаються статевим шляхом, розкажіть, будь ласка, які ж вони? Якщо ми кажемо про хламідію, трихомонаду, гонорею, мікоплазму, тільки статевий. Тобто це статевий контакт. Ніякі обідки унітазів, басейни, все це не є способом зараження. Це якщо стосовно туалетів загального користування, це ну тільки якщо людина прям сяде в те місце, де сиділа людина, яка страждає цим захворюванням. Безпосередній контакт відбудеться з цим місцем. Тому ніколи, якщо там ви не торкаєтесь, ніколи ви не заражитесь. Це тільки статевий акт, любий його вид, будь-який. Не тільки класичний. Тому просто стосовно цієї теми дуже багато міфів, що там басейни, сауни, ні. Ну, це треба дуже багато, щоб співпало таких факторів, що ну, дуже рідко трапляються, щоб так було. Тобто виключно статевим шляхом, так? Так. Пані Анастасія, ви зазначили, що ризик людей категорії саме 20 років плюс, так, коли займаються статевим шляхом. От щодо простати, ми знаємо, що більш вікова категорія страждає від цього. Це які симптоми, можливо, треба звернути увагу і як з цим боротися? Ні, на жаль, захворювання молодіше. І навіть молоді хлопці можуть мати проблеми з цим органом, тому що ну, він є, він може хворіти. Раніше це вважало, що це проблема похилих чоловіків, вже таких у віці, але ні. Якщо ми кажемо про класичне запалення простати, то це може захворіти і в 20, 25, 30 років. Симптоми зачастіше будуть зі сторони сечовипускання. Тобто це відчуття неповного спорожнення, це труднощі з початком сечовипускання, це часті поклики, це можуть бути болі у промеженні, в паху, в калиці. Тобто такі симптоми можуть спіткати людину. Так. У яких випадках несвоєчасне звернення до лікаря або діагностування тієї чи іншої хвороби може призвести до дуже трагічних наслідків, можливо, смерті, а можливо, оперативного просто втручання, що є серйозним наслідком запуску своєї хвороби? Ну от якщо, наприклад, казати про гонорею, яка є самим частим, у якої саме часто складення це структура уретри, а вона лікується тільки оперативно, то тут є зв'язок, що своєчасно не пролікована, пролікована неякісно, приводить до того, що людина може опинитися в операційній для того, щоб цей дефект виправити. А так, щодо смертельних випадків, ну це, напевно, тільки стосується ВІЛу та гепатитів, які були не ліковані і перейшли там гепатити у цироз, а ВІЛ до пригнічення повністю імунної системи. Ну, насправді, таке дуже важко пропустити, тому таких випадків небагато, я думаю. Дякую, зрозуміло. З якими питаннями найчастіше до вас звертаються пацієнти, як до лікарки-уролога? Захворювання ви маєте на увазі, так. Патологія. Так. Це запальні захворювання, тобто це цистити, уретрити, пілонефрити, сечокам'яна хвороба. Питання планування сім'ї теж дуже багато останній час. Профілактичні огляди, що не може не радувати, тому що молоді хлопці, молоді пацієнти звертаються для того, щоб профілактично пройти обстеження і
не дотримуються тих правил, які раніше були там 40 років, потрібно ходити. Вони приходять раніше, і це не може не радувати, тому що це правильно, це класно. Люди повинні, як жінки ходять до гінеколога кожен рік, так чоловіки повинні теж не спостерігатися уролога і робити певний спектр обстеження згідно свого віку. Бо це ж та сама профілактика різних захворювань. Так, да, звісно. А от якісь дивні, нестандартні, можливо, питання ставили вам пацієнти? Дивні, нестандартні питання? Напевно, що таких не було. Чи тому я все про своє здоров'я знають, і їх нічого не бентежить такого, щоб відкривали з вами разом щось нове в своєму організмі. Я думаю, що напевно я просто сприймаю їх питання як нормальні, тому що дуже багато їх було, і таких прямо ексцентричних питань я вже не пригадаю. Тому що для мене все нормально, тому що я розумію, що така сфера діяльності. Тут всі питання будуть трошки дивними. Для мене вони нормальні, для людей вони дивні. Тому, в принципі, певно, що таких прямо... Головне, що не бояться їх адресувати саме спеціалісту, фахівцю, який розбирається. Не бояться, не бояться. От найпоширеніші помилки, які допускають пацієнти або чоловіки так само в всіх захворюваннях? Приходять пізно. Лікуються не тими препаратами, які дійсно ефективні, тобто потрапляють трошки на неправильну тактику лікування. Захворювання може переходити в хронічну історію, і потім її дуже важко вилікувати. Не притримуються рекомендацій, які свої корективи вносять, вирішують, що вони можуть приймати той препарат стільки, той стільки. Можливо, так, тільки ці пункти. Дуже добре, що зачасту пацієнти слухняні, вони все виконують, і, в принципі, ми з ними приходимо к консенсусу гарному, одужанню. Дякую. Які міфи в урології існують? Міфів в урології дуже багато. Напевно, перший – це те, що простатит – це потім буде ректильна дисфункція, те, що існує пісок у нирках. Те, що ВПЛ, вірус папіломи людини, потрібно лікувати у чоловіків і у жінок. Те, що, в принципі, навіть статеві інфекції теж приводять до ректильної дисфункції. Це все міфи. Це саме поширення. Це поширеніше. З ними я майже кожен день стикаюсь і пацієнтам цю лекцію читаю, що ні. І там так, насправді. Роз'яснюєте так, як фахівець. Тому що дійсно існують, і люди в це вірять, і ставлять такі однозначно запитання. Да. І ще один міф, те, що масаж простати лікує. Так, це теж міф. Так, да, це теж міф, і те, що він потрібен для того, щоб вилікуватись від простати, то це міф. Теж міф. Це вже не актуально, це засіб. Діагностики, насправді, він являється засобом діагностики і використовується тільки для того, щоб взяти аналіз секретної хворобої залози, не для лікування. Це неефективно, в Європі цим не користуються, і це так дико. Впевнені, що таке спілкування, такий ефір з вами буде доречним і корисним для наших глядачів, які сьогодні дивляться, можливо, щось відкриють для себе. Наостанок, пані Анастасія, ваші поради тим, хто нас дивиться, тим, хто не зважає на своє здоров'я, можливо, затягує з відвідуванням лікаря-уролога, ваші поради, рекомендації? Моя порада. Кожен рік звертайтеся до лікаря-уролога, робіть планове УЗД, нирки з очевими хвор, простату для чоловіків. Кожен рік загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, ниркові проби, креатинін, зачівна, зачівна, зачівна. Пусть це буде таким плановим чекапом, кожен рік воно не завадить. Тому що такі профогляди, вони допомагають своєчасно виявити, а коли воно виявляється своєчасно захворювання, ми можемо більш ефективно це лікувати. Шансів дійсно набагато більше. І кожен рік або після кожного незахищеного статевого акту перевірятись на статеві інфекції та робити тестування на ВІЛ, гепатити та сифіліс – це теж обов'язково потрібно. Дякую. Бережемо своє здоров'я та звертаємось до лікаря, не займаємось саме лікуванням. Нагадуємо, сьогодні говорили про небезпеку статевих інфекцій та чекапи для чоловіків. В гостях нашої студії була лікар-уролог Анастасія Тимошенко. Дякую, що завітали. І вам дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі!